19 лютого у православних греко-католиків розпочався Великий піст, найдовший з багатоденних постів, встановлених церквою, який триватиме до 7 квітня. 40 днів віруючі проведуть у молитві та покаянні. За церковними канонами настає час очищення перед святом Воскресіння Христового. В ці дні віруючі утримуються від їжі тваринного походження. Це стосується перш за все м'яса, молока, молочної продукції, яєць. Підкреслюючи цим, що головне не дієта, а випробовування душі. Треба їсти, звичайно, тільки пісну їжу. От, м'яса не можна, молока не можна, і яєць не можна. Ну, будемо держати. Я вже не перший рік, так що мені дуже подобається. Я придерживаюсь пост, ну, наверное, не повністю. Тобто я вважаю, що якщо себе обмежити хоча б в чому-то, це вже, скажімо так, соблюдення поста. Поэтому то частично будемо підтримувати. Я не постував ніколи, зачем нарушати це? Треба робити добро, допомагати людям, ну і трішечки обмежувати себе. Мясных продуктах. Вряд ли я буду постувати. Я буду їсти то, що я їв раніше. Ну, я так легко к этому отношусь. Молитися треба. Ну, треба держати себе в руках, не сваритися. Людей не обіжати. Найсуворіші дні посту – перший чистий понеділок і остання страсна п'ятниця. У ці дні відмовляється від їжі або вживає тільки хліб і воду. Поститись потрібно по можливості, кажуть церковнослужителі. Наприклад, дітям, вагітним жінкам та хворим людям дозволяється відступити від суворих правил стосовно вживання їжі. Для всіх цих людей є відповідне послаблення посту в різній мірі. Скажімо, від того, що дозволяється в недільні дні молочна їжа, аж до повного звільнення від тілесної частини посту. Але це не звільняє нікого від духовної частини посту. Духовної посту повинні дотримуватися усі. І старі, і малі, і здорові, і хворі. І тому конкретно, яке послаблення є відповідним до обставин життя людини, можна визначити із священником. Дотримуватися великого посту чи ні – особистий вибір кожної людини. І залежить він від сили, віри і бажання пройти як моральне, так і фізичне очищення. А також змінити спосіб життя, в першу чергу, в духовному плані. В цьому році Великдень відзначатимуть 8 квітня.